Соціальної реклами на вінницьких вулицях стане більше. До Нового року місцева влада обіцяє затвердити спеціальну програму, яка б регламентувала її розміщення. Адже сьогодні зовнішні носії знаходяться в приватних руках. Домовитися з комерсантами про безкоштовне розміщення соціальної реклами громадським активістам важко, адже в першу чергу тих цікавлять гроші. Відповідно до того ж закону про рекламу, зовнішня реклама на територіях, будинках та спорудах розміщується за згодою їх власників або уповноважених ними органів, осіб. Тобто громадська організація може звернутися до власника бікборду, зовнішнього носія, але якщо він піде на зустріч, погодиться розміщувати, тоді так. А якщо ні, то вплив міської влади на даного практично відсутній. В середньому у Вінниці встановлено один бікборд на кожні 100 метрів вулиць. І практично на всіх рекламують послуги товари широкого вжитку та політичні сили. Про протидію негативним суспільним явищам в місті нагадує лише один зовнішній носій. А в цей час в громадських організаціях б'ють на сполох. Сучасних українців є від чого застерігати. Адже проблему краще попередити, аніж згодом з нею боротись. Кажуть, для цього мають чимало ідей. От тільки не в змозі донести їх до громади. Без вирішення проблеми на рівні влади вже не обійтись. Ми хотіли поговорити, скажімо, наскільки громадські організації можуть розміщати вільно свою соціальну рекламу, тому що це дійсно проблеми і акцентування уваги на тих проблемах, які існують в місті, які відчувають городяни, про які хотілося б поговорити. Якщо громадські організації співпрацюють з відповідними підрозділами міської ради, департаменти, відділи, і розробляють соціальну рекламу в рамках програми окремої, тому що фінансування всіх видів діяльності міської громади йде або за бюджетом закону про державний бюджет, або по програмі міської ради. Думки вінничан щодо ефективності та необхідності появи соцреклами в місті розділились. Переважною більшістю люди не звертають на неї уваги. Если такая реклама есть, она заставляет людей задуматься о том, о вреде курения, о вреде наркомании, все это нужна, эта реклама. Потому что сейчас реально, если посмотреть, что делается в нашем городе, вообще в стране, молодежь, то есть уже бесконтрольно, то есть уже такое, в принципе, да, она нужна. Она нужна, то есть, по крайней мере, хуже она не делает. Я считаю, что такие рекламы вообще не нужны, потому что чтобы дети вообще не знали, что это такое. Я считаю, что сигареты, их вообще нужно убирать с продажи. И нигде их не показывают, чтобы дети просто-напросто не знали, что это такое. Чтобы считали это чем-то вообще запрещенным и невероятным вообще явлением. А поки міська громада дискутує щодо того, як вберегти підростаюче покоління від засилля спокус, в мерії обіцяють посприяти активістам. От тільки наразі гарантувати їм фінансування соцпроєктів та вільний доступ до зовнішніх носіїв чиновники не готові.